спортсмени з Луганщини завітали до Миколаївського зоопарку. Наші журналісти також долучились до екскурсії та дізнались, що приїзд саме цих дітлахів на Миколаївщину не випадковий. Коли ми були на передовій, ми спілкувалися з цими дітьми, ми їх бачили. Ми їм просто пообіцяли, що ми вас привеземо до себе додому, в наш Миколаїв, покажемо, що ми єдина Україна, ми вас любимо, покажемо, що ми єдині. І ну, все це ми виконуємо нашу обіцянку. Хлопці і дівчата – вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зі Станиці Луганської. Зі своєї області, розповідають, виїжджали під обстрілами. На Миколаївщині вже понад тиждень оздоровлюються на березі моря. До міста приїхали на екскурсію до кращого в Україні зоопарку. Ну, мені, в принципі, понравилось. Много животних, некоторые я даже и не видела. Больше всего мне понравилось, наверное, это тигр и лев. В Миколаєві гуляли по городу і все, і в зоопарку були. Хочеться ще раз приїхати. Відпочивають луганчани у дитячому спортивно-оздоровчому комплексі «Бригантина», що у селі Коблеве. Настроение у них великолепное, в принципе, потому что как бы понятно, что дети давно, может быть, никто никуда не выезжал без родителей. Сейчас они находятся с нами, то есть у нас 27 детей поехало с нами, плюс 2 представителя. Неабияких зусиль до відпочинку дітей доклали члени громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». На юних спортсменів чекають ще екскурсії містом, поїздка до Одеси, аквапарки та ще багато цікавого. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.